Вас вітає корисний ранок на телеканалі ТВ5. Сьогодні середа, 10 лютого, а на годиннику 6:30. Це означає, що попереду корисна та цікава інформація. З вами я, ведуча корисного ранку, Даша Катуніна. Двоє загиблих та 13 постраждалих. На Франківщині трапилася страшна аварія. Сміттєвоз зіткнувся з пасажирським мікроавтобусом. А у Києві водій тікав з місця однієї аварії. Проте потрапив в іншу. Він зіткнувся з двома мікроавтобусами та загинув. Більше про ці та інші жахливі події прямо зараз у нашому огляді. Двоє загиблих та 13 постраждалих. На Франківщині сміттєвоз зіткнувся з пасажирським мікроавтобусом. Про це повідомляє Національна поліція. ДТП трапилося в селі Павлівка 8 лютого. За попередньою інформацією, водій вантажівки, виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав переваги в русі, в результаті чого зіткнувся з пасажирським мікроавтобусом «Мерседес Спрінтер». Внаслідок аварії мікроавтобус розтрощився вщент. Двоє його пасажирів загинули на місці події. Ще 13 людей отримали травми. За фактом події відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. Тікав з місця однієї аварії та втрапив у іншу. У Києві водій «Хонда» зіткнувся з двома мікроавтобусами та загинув. Про це повідомляє інформатор. Аварія сталася на Броварському проспекті 5 лютого. За попередньою інформацією, водій «Хонди» спричинив ДТП між мостом метро і Русанівським мостом. Після чого, тікаючи з місця аварії, він врізався в мікроавтобус «Фіат». Від удару «Хонду» відкинуло на зустрічну смугу, де він лоб в лоб врізався в ще один мікроавтобус Рено. Від сильного удару автівка отримала серйозні механічні ушкодження. Внаслідок аварії водій «Хонди» помер на місці події, а водія «Рено» госпіталізували з травмою голови. Правоохоронці встановлюють причини та обставини події. У Харкові вантажівка влетіла в автобус та протаранила стовп. Троє людей постраждали. Про це повідомляє в городі з посиланням на поліцію. ДТП трапилося на перехресті проспекта Ландау і вулиці Олімпійської 8 лютого. За попередньою інформацією, водій вантажівки зіткнувся з пасажирським автобусом, після чого вилетів на узбіччя та протаранив електроопору. Від удару передня частина автобуса розтрощилася. Троє його пасажирів отримали травми. Їх ушпиталили. Поліцейські встановлюють причини та обставини аварії. Масштабна ДТП. В Одесі п'яний водій потрощив 6 машин. Про це повідомляє Думская з посиланням на патрульну поліцію. Аварія сталася на вулиці Висоцького 7 лютого. За попередньою інформацією, водій Міцубічі намагався обігнати іншу машину і врізався лоб в лоб зі Шкодою. Від удару авто відлетіло на припарковані машини. Ушкодження отримали ще 5 автівок – «Мерседес», «Мазда», «ВАЗ» і 2 «Рено». Автомобілі отримали незначні механічні ушкодження. Внаслідок аварії ніхто не постраждав. Правоохоронці виявили в крові водія Міцубіші 2,1 проміла алкоголю, що в 10 разів перевищує допустиму норму. На порушника склали адміністративні протоколи за двома статтями. На Львівщині «Шкода» виїхала на зустрічну і влетіла в «Фіат». Постраждали двоє людей. Про це повідомляє Національна поліція. ДТП трапилося між містами Городок та Самбір 7 лютого. За попередньою інформацією, водій «Шкоди» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з «Фіат». Від сильного удару автівка отримала серйозні механічні ушкодження. У результаті аварії травми отримали водій «Шкоди» та пасажирка «Фіата». Їх доставили до лікарні. За фактом події відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. Тож будьте обережними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. Пожежа в Оріхові. Повністю згоріло авто та деякі домашні речі. А у соціальних мережах області гадають, чи правда бердянський поліцейський потрапив у реанімацію через передозування наркотиками. Чи постраждав хтось у пожежі та як зараз почуває себе поліцейський, дізнаєтеся прямо зараз із наступного огляду.
Пожежа в Оріхові. Повністю згоріло авто та деякі домашні речі, повідомляють на сайті головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Запорізькій області. О 22:37 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Гетьмана Сагайдачного. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що у гаражі горить автомобіль Volkswagen Passat та домашні речі на загальній площі 32 квадратні метри. Трохи більше, ніж за годину після прибуття, рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу. Ймовірною причиною загоряння стало коротке замикання електропроводки, пишуть на сайті ДСНС. Втім, люди в інстапабліку «Оріхів сьогодні» не вірять у цю причину. Мовляв, пожеж стало надто багато, не можуть всі вони траплятися через коротке замикання, зауважують під постом. Ні, ну це вже в жодні рамки не лізе. Скільки не читаю новини, завжди замикання електродротів. Поясніть, як це сталося? Брешуть же! Замикання! Не вірю! До ліквідації пожежі залучались дві спеціальні машини, зазначають на сайті ДСНС. Втім, очевидці події оцінюють роботу рятувальників посередньо. Мовляв, ДСНСники на виклик зовсім не квапились, заявляють у коментарях. Я в той час йшла додому тією вулицею та особисто бачила, як друга пожежна машина їхала дуже повільно, пише жінка під ніком Анастейша 2006. За фактом події ведеться розслідування, зазначають на сайті ДСНС. Бердянський поліцейський потрапив в реанімацію через передозування наркотиками? Принаймні так пишуть про Бердянськбіз. Бердянець потрапив в реанімацію. Попередньо відомо, що у співробітника поліції передозування наркотиками. За даними медиків, чоловік перебуває у важкому стані. Співробітник отруївся, але чим – невідомо. Ось так прокоментувала стан свого колеги пресофіцерка Бердянського районного відділу поліції Катерина Колокольцева журналістам про Бердянськбіз. В реанімаційному відділенні знаходиться працівник Бердянського районного відділу поліції. За попередніми даними лікарів, у чоловіка сталося отруєння невідомою речовиною. Зараз проводяться заходи для встановлення діагнозу потерпілого, взяті всі необхідні аналізи. Люди під постом у версію про отруєння невідомою речовиною не вірять, тож багатьох інцидент з поліцейським надихнув на жарти. Утилізація наркотичних засобів пройшла успішно. Наша поліція нас береже, тому вживає все шкідливе сама. Решта закликала не глузувати з поліцейського. Кожен сам обирає, які препарати йому вживати, а які ні. Заступались за чоловіка коментатори. Ще раз переконуюся в тому, який у нас жорстокий народ. Так, вживав. І що? Це його вибір. Ви всі святі прям? Не п'єте? Не палите? Людина він перш за все. Нехай одужає. Комунальні нанотехнології у Бердянську. Лавки та урни промаркують QR-кодами, пишуть БРД-24. Екотранс повісить QR-коди на лавки, урни, контейнери. Комунальники позначать своє майно. Крім того, вони зможуть швидше реагувати на переповнені баки або зламані лавки. Тепер, щоб повідомити, наприклад, про переповнені урни, бердянцям буде достатньо відсканувати наклеєний на них QR-код, подзвонити за вказаним номером та викликати комунальників, пишуть журналісти ресурсу. У відсканованому квадраті зашифрована інформація про відповідального за об'єкт. Набираємо номер телефону, говоримо про проблему. Поломка майна, переповнений відходами контейнер, урна. На проблему мають оперативно відреагувати. Маячня. Щоб у місті був порядок, комунальникам треба зарплату підвищувати, а не QR-коди на лавки ліпити, розкритикувала частина дописувачів ідеї влади. Замість того, щоб виділяти гроші на всяку нісенітницю, краще б зарплати двірникам підняли, а то заплатять копійки і по 10 ділянок на одного працівника навішують. Під постом відписались і ті, кому ідея з QR-кодами сподобалась. Задумка чудова, але як завжди знайдуться вандали, які їх просто зірвуть, ділили своїми побоюваннями люди під постом. QR-код – оптична мітка, яка містить інформацію про об'єкт, до якого вона прив'язана. Дізнати закодовану інформацію QR-коду можна, якщо на нього навести камеру смартфону. За допомогою інтернету QR-код відкриє на телефоні сайт, на якому і зберігається вся закодована інформація про об'єкт. Ночував на морозі біля своєї збитої подруги. В області помітили пса, який не залишає свою померлу чотирилапу товаришку. Про такий інцидент пишуть в місті. Драматична ситуація відбувається неподалік села Біленьке, що в Запорізькому районі. На ділянці дороги від Біленького до Лисогірки машина збила насмерть собаку. Місцеві мешканці помітили, що від її тіла не відходить її хвостатий друг. Пес сьогодні ночував на 10-градусному морозі біля своєї загиблої подруги, пишуть журналісти ресурсу зі слів одного з повз проїжджаючих.
проїжджаючих водіїв. Поважайте собачу вірність, погодуйте пса. Він знаходиться на дорозі між Біленьким до Лисої, ліворуч, не доїжджаючи до будки охорони, цитують пост соцмережі одного з місцевих журналістів в місті. Втім, люди у Фейсбук-спільноті новини Запоріжжя та області не зрозуміли заклик місцевих про допомогу псу. В мешканців ближніх сіл немає рук, бажання чи сил, щоб самим нагодувати тварину, запитують люди під постом. А ці місцеві, які живуть поруч, не можуть поховати тварину і нагодувати іншу живу істоту. Невже там немає людей? Хто поруч, підтримайте їжею, водою. А може когось зворушить історія Хатіко і собаку просто заберуть в родину, сподівались люди під постом. Сьогодні у світі виявили 107 мільйонів інфікованих COVID-19. Більше 2 мільйонів у світі вже загинули. В Україні зафіксовано 1 мільйон 250 тисяч інфікованих коронавірусом. Після відвідування Уханя з дослідженням про походження COVID-19, експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я вважають, що неможливо трапитись такого, щоб коронавірус витік з якоїсь лабораторії. Скоріше за все, він потрапив від летючої миші до якоїсь тварини, а вже від якоїсь тварини до людини і до усього світу. Тим часом у Тель-Авіві почали безкоштовно вакцинувати від коронавірусу. Та не тільки своїх громадян, а ще й іноземців. Найстаріша жителька Європи поборола COVID-19 напередодні свого 117-річчя. Тим часом будемо далі говорити про корисне. Лікар-інфекціоніст, доктор медичних наук Ольга Голубовська розповіла, чи потрібно громадянам носити захисні рукавички і чи справді вони захищають від коронавірусу. Давайте дізнаємося відповідь прямо зараз. Чи потрібно носити рукавички? Ні, не обов'язково. Це, скоріше всього, психологічний такий момент для чоловіка. Але перчатки потрібно обрабатувати точно так же, як і руки треба обрабатувати. Тому лишній раз визивати, особливо якщо у ліс якоїсь алергічної предрозположеності, різні екземи, совершенно не обов'язково. Просто потрібно в перчатках руки або не в перчатках, їх потрібно менше тянуть к лицу, тереть глаза и так далее. В Шевченківському районі цар балкон став іще більше. Негода паралізувала рух транспорту у Запоріжжі. Десятки людей стоять на зупинках, мерзнуть і чекають на свою маршрутку. Як відреагували містяни на чергову прибудову і що розповідають запоріжці стосовно роботи транспорту у негоду, розкажемо прямо зараз. Маршрутки наносять удар у відповідь. Не встиг мер розірвати угоду з перевізником, чий п'яний водій скалічив 14 людей, як інша маршрутка помстилася. Протаранила муніципальний автобус. Про чергове ДТП з маршрутниками написав Костянтин Алексєєнко на сторінці Фейсбук-спільноти «Новини Запоріжжя області». Аварія сталася за 40 хвилин по 6-й на вулиці Автопарковій. Маршрутка врізалася в комунальний автобус ззаду. Про ймовірних постраждалих поки нічого не відомо. Маршрутки не пристосовані для пасажирів і раз по раз порушують правила, наражають на небезпеку людей. Майже одностайно пишуть обурені запоріжці та вимагають великих зручних автобусів. Коли ці маршрутки приберуть? Вже начебто завод випускає нормальні автобуси. І де вони? Коли вже зникнуть маршрутки і буде нормальний міський транспорт, як обіцяв міський голова? Приберіть маршрутки з доріг. Вони потрібні для того, щоб дрова возити, а не людей. Що скажете, влада, з приводу ситуації, що склалася на дорогах нашого міста? Коли буде обіцяний автобусний парк? Дехто впевнений, що винні не водії маршруток, що порушують правила, а ожеледиця. Дороги треба посипати. Від аварій в ожеледь ніхто не застрахований. В Шевченківському районі цар балкон став ще більшим. Таку інформацію та фотоконструкцію опублікувала Світлана Воробйова на сторінці Facebook пабліку «Типовий Шевчик». Балкон-велетень площею десь 20 квадратних метрів з'явився на перетині вулиць 8 березня і Обороною ще рік тому. Тепер розширити свій балкон вирішили мешканці першого поверху. Величезну прибудову, яка знаходиться на другому поверсі житлового будинку, доповнили прибудовою знизу. В результаті дивокомпозиція стала вдвічі більшою.
першою. По місту таких архітектурних шедеврів достатньо. Люди не думають, що заважають сусідам та порушують закон, пишуть коментатори. Ви подивіться, що по проспекту прилаштовують, здивували. Такі балкони затіняють нижню квартиру. І такі прибудовувачі абсолютно не цікавляться думкою мешканців, що живуть знизу. Стопудів там ще й вниз розширюватися будуть, а може вже і розширилися. Бідні господарі віконця зліва, темрява в квартирі. А на даху потрібно гелікоптерний майданчик побудувати. Житлової площі в старих будинках замало, ось і викручуються мешканці як можуть, виправдовує стихійних забудовників решта до писувачів. Маленькі квартирки, крихітні коридорчики, на верхніх поверхах хоч якісь балкони, а на першому немає. Ось люди і влаштовуються як можуть. Ну а що робити? Квартири дорогі, а живуть, буває, по три покоління в одній квартирі. При збільшенні балкона чи лоджії потрібен спеціальний дозвіл. За нормами, винос до 30 см не вимагає документального оформлення. За самовільну прибудову фізичним особам загрожує штраф від 170 до 13 600 гривень. Проєкт прибудови балкона повинен бути узгоджений з місцевою адміністрацією. Зимова казка. Сніг випав навіть в запорізькій маршрутці. Міський голова днями пообіцяв прибрати маршрутки з доріг міста взагалі. Щоправда, не зауважив, коли саме. А поки містянам доводиться ловити останні миті в маршрутках і насолоджуватися зимовою погодою безпосередньо в салоні. Так пасажири поділилися фото снігопаду в маршрутці номер 40 з інстапабліком «ІДЗІПІ». Навряд чи найближчим часом ситуація з транспортом в місті покращиться, нарікають дописувачі посту. Ну, висловлюватися наша влада завжди вміла, а ось робити, на жаль, не навчилася. Решта відзначила, що їхати навіть на занедбаній маршрутці краще, ніж мерзнути. Дехто глузував з цього приводу. Нічого-нічого, краще їхати зі снігом, ніж під снігом на зупинці танцювати. У маршрутках одне подобається швидше, ніж на автобусах. Тепер навіть у маршрутці потрібно їздити в шапці. Люк закрити не пробували? Негода паралізувала рух транспорту в Запоріжжі. Люди годинами мерзнуть на зупинках. В Запоріжжі випав сніг і транспорт став ходити ще гірше, а натовпи на зупинках збільшилися в рази. Мешканці скаржаться, що проблеми з транспортом майже у всіх районах міста. Так, на Бородінському мікрорайоні на кінцевій зупинці утворилось кілька черг по 20-30 осіб. Відповідне відео з'явилось у Facebook-пабліку ZipiLife. Своїми враженнями від квесту на зупинках містяни діляться в коментарях. На космосі також натовп зранку був. Є зупинки, які завжди ігнорують маршрутники. У центрі міста можна стояти буквально до посиніння. З Анголенко ще можна виїхати, а з Металургів – ні. Простояла 2 години на чарівні, ніг не відчуваю. За натовпами пасажирів слідуватиме черговий жорсткий карантин, бо хворих буде після таких поїздок набагато більше, прогнозують запорожці. Чекаєш по 2 години у натовпі, а потім купа хворих і знову жорсткий карантин. А що потім з хворими робити? Знов паніка та переповнені лікарні? То шукайте зраду або перемогу, активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді. Пісня «Шум» гурту «GoA», з якою вони будуть виступати на Євробаченні, дійсно наробила шуму серед українців. А дружину Медведчука Оксану Марченко внесли в базу миротворця за фінансування терористів. Як вона на це відреагувала та чому прикривалася Богом, розкажемо прямо зараз у огляді соціальних мереж України. Якщо я з Богом, то хто проти мене? Дружина Медведчука Оксана Марченко, яка фінансувала російських терористів, відреагувала на внесення її в базу миротворця. Відповідне відео вона виклала на своїй сторінці в Інстаграм. Телеведуча опинилася в базі миротворця за фінансування терористів і російських окупантів. Також її звинувачують у запередженні агресії Росії, незаконній комерційній діяльності у Криму, а також в участі у пропагандистських заходах Росії проти України. Після того, як на сайті миротворця опублікували телефонний номер Марченко, їй почали телефонувати невідомі та ображати. Принаймні, такий дзвінок вона записала на відео. Нікого ніколи не можна цим запугати. Що неможливо чоловіку, можливо Богу. Якщо я з Богом, то хто проти мене?
Марченко назвала таких людей бідними і нещасними та попросила не витрачати на таке час, бо ні її саму, ні її чоловіка це не зупинить і не злякає. Після цього телеведуча виклала ще одне відео, де заявила, що заблокує свій телефонний номер та сказала, що всю свою помсту вона вручає в руки Господа, який і вирішить долю її хейтерів. Марченко та її чоловіка, які є кумами Путіна, треба не просто вносити в базу миротворця, а видворити до країни, поглядів якої вони дотримуються, стверджувало у коментарях. Ну то хай іде собі з Богом і ніколи в Україну не повертається. Одного не розумію. Навіщо жити в країні, яку не любиш? Їдьте в Росію і живіть довго і щасливо. Що вам Україна спокою не дає? Їх не вносити треба, а виносити. Найкраще на вилах. Гнати цих ворогів з країни. Інші дописувачі впевнені, що поруч з Марченко точно не Бог. З яким Богом? З чортом вони? Судячи з того, ким являється її чоловік, їй треба постійно молитись і не знімати з шиї хрестика ніколи. Головний санітарний лікар Віктор Ляшко розповів, коли та як Україна вакцинуватиме жителів окупованих територій. Про це він повідомив на форумі «Україна-30», відео з якого опублікували на фейсбук-сторінці «Новини Донбасу». Ляшко зазначив, що люди, які проживають на окупованих територіях, зможуть отримати щеплення від коронавірусу на третьому етапі вакцинації в Україні. Орієнтовно, це квітень цього року. Однак, за словами Ляшка, точна дата залежатиме від графіка постачання вакцин. Людей будуть вакцинувати у спеціальних пунктах на підконтрольній уряду території. Для цього будуть використовувати препарати, температура зберігання яких становить від 2 до 8 градусів тепла, адже вони довше можуть зберігатися у пунктах щеплення. В свою чергу, для зберігання вакцини Pfizer, 117 тисяч доз якої має отримати Україна, США нададуть спеціальні холодильники, адже зберігати її потрібно при мінус 70 градусів за Цельсієм. Планування вакцинації жителів окупованих територій, коли в країні ще немає жодної вакцини, обурило користувачів соцмереж. А коли зможуть українці з неокупованих територій отримати вакцину? А з неокупованих коли? Через скільки років? Інші дописувачі були здивовані відсутністю навіть холодильників для зберігання вакцини. А що, у нас уже і морозильники закінчилися? Який сором? Ми вже навіть і холодильники купити не можемо. Хай США тоді і лікарів прийшли, бо наші виїхали в Польщу. Порвали зелену шубу. У соцмережах обговорюють пісню, яка представлятиме Україну на Євробаченні. Переможець українського відбору Євробачення група GoA виступатиме на конкурсі з новою піснею. Замість торішнього «Солов'я» буде композиція «Шум». Про це повідомили на фейсбук-сторінці групи. Текстом для пісні виступила дуже давня українська веснянка, яка походить з дохристиянських часів та ритуалів, пов'язаних з природою. Основа цієї пісні – обряд, який українці проводили навесні. Шумом закликали весну, пояснила солістка гурту Катерина Павленко. А в нашого шома зелена шуба, дівки гуляли, шубу порвали. Сіювію, сіювію, конопелички, сіювію, сіювію, зелененьки. За два тижні після прем'єри відео з піснею набрало більше мільйона переглядів. Однак у соцмережах композицію сприйняли неоднозначно. Хтось неправильно почув текст, а інші взагалі вбачали в ньому пропаганду наркотиків. Повна деградація. А нічого, що будуть співати не шубу, а дупу порвали. Так чується в пісні. Про коноплю. Жесть. Рівень. Це що, пісня про відчуття після вживання конопляного зілля? Такий собі шум. Актуальна тема. Дивіться, щоб за сіювію конопелечки не отримало обвинувачення за пропаганду наркотиків. Однак незвичну обробку веснянки та рейвовий ритм оцінила більшість дописувачів. Цією піснею ми будемо в трійці. Наша сопілка з дримбою плюс рейв. Голос виводить в транс. Свіжий ковток сучасної музики. Крутезна пісня. Слухаю нон-стоп. Мабуть, точно в ній є якась магія. Тим часом пісня спричинила справжній фурор серед закордонних слухачів. Люди з Австралії, Норвегії, Франції, Штатів та решти країн були у захваті та одностайно визнали, що пісня качає, а наша команда, напевно, буде в трійці лідерів. Після погоди та новин розкажемо більше актуальної та цікавої інформації. Чули інформацію, нібито молодці вітчизняного виробництва знайшли титанові білила.
Так от усе це повна нісенітниця. Чому, розкажемо у рубриці «Стоп фейк». Почесна громадянка Запоріжжя Ольга Джигурда під час Другої світової війни рятувала життя на передовій. А потім розповіла про свій воєнний досвід у книжках, які друкували великими тиражами. Більше про видатну жінку розкажемо у рубриці «Є що згадати». Усе це та набагато більше буде після погоди та новин. Залишайтеся з нами. Майже 1500 відповідальних за протипожежну безпеку у комунальних закладах регіону було притягнуто до адміністративної відповідальності у минулому році. Здебільшого, кожен з них не виправляв порушення. Загратовані вікна будівель, шляхи евакуації переплановані всупереч вимогам будівельних та протипожежних норм і правил або оздоблені гарючими матеріалами. Зменшена нормована кількість евакуаційних виходів з приміщень та будівель. Не проводився монтаж та ремонт систем пожежної сигналізації, оповіщення та керування евакуації при пожежі. Аби привести систему протипожежної безпеки до ладу, потрібні кошти. І зазвичай суми суттєві, а фінансування на такі заходи недостатнє. Головне управління Запорізької області пропонує розробити та затвердити програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки освітніх та лікувальних закладів, передбачити у бюджетах на поточний рік кошти на виконання запропонованих приписами по усуненню порушень. Наприклад, усунення усіх порушень у медзакладах області вартує понад 100 мільйонів гривень. А нині, коли навантаження на електромережі та системи постачання кисню подекуди збільшилось, ще потрібно проводити додатковий аудит обладнання у лікарнях. Ми доручили керівникам департаменту охорони здоров'я, керівникам закладів охорони здоров'я області, медичних коледжів провести аналіз стану організації охорони праці та протипожежного захисту в закладах охорони здоров'я. Організувати також позачергову перевірку технічного стану газобалонного обладнання та газомагістральної інфраструктури закладу, кисневі балони, магістралі, трубопроводи, кріоциліндри, кисневі станції, апаратура для штучної вентиляції легенів. Проблеми із протипожежною безпекою є і в закладах освіти. Найпоширеніше – відсутність автоматичних систем сповіщення. Тільки 115 закладів на сьогоднішній день оснащені такою сигналізацією із 1200. Встановлення сигналізації потребує коштів і її обслуговування кожного року від 10 до 30 тисяч на заклад, це в залежності від площі закладу. Усунення подібних недоліків будуть тримати на постійному контролі, заявив очільник області Олександр Старух. Необхідні на це кошти будуть виділяти на сесіях відповідних рад. Також облдержадміністрації планують просити субвенцію з держбюджету. Всі витрати обіцяють контролювати до копійки. По кошторисам я вже сказав, будь ласка, перевірте по напрямках аналіз, чи є там аналіз цих кошторисів, чи просто подали знизу листочки, що хотілося, не обраховано, чи обраховано бажаннями, а не з фахівцями, чи все-таки фахівці ще попрацювали. Анастасія Остапенко, Іван Дем'яненко, Олександр Булгаков, ТВ5. Цьогоріч у січні зріс попит на оформлення закордонних паспортів порівняно з січнем 2020-го. До пандемії та коронакризи охочих отримати відповідні документи було менше, кажуть у Державній міграційній службі. На січень цього року попит на документи для виїзду за кордон зріс на 13% і склав майже 4 тисячі паспортів за січень. Стільки ж у січні оформили і ID-паспортів, розповідає пан Олександр. Незабаром в Україні розпочнеться зовнішнє незалежне оцінювання. І щоб подати документи на тестування, потрібно мати ID-картку. Тому, хто ще не оформив її, краще поквапитись. До того ж, разом з нею можна отримати ідентифікаційний код. Ви просто заявляєте про те, що у вас такого коду нема, формується заявка на його отримання, і одночасно з отриманням ID отримується і ідентифікаційний код, який записується на ID-картку. Тобто візуально його буде видно і не треба буде носити з собою довідки. Ця послуга є безкоштовною. Крім того, можна отримати і електронний підпис. В умовах діджиталізації та дистанційної роботи багатьох структур він не буде зайвим.
Звертаюсь до власників ID-карток, які вже її отримали там рік назад чи два роки назад. І зараз у них виникає така необхідність отримати цифровий підпис. Вони можуть звернутися до наших підрозділів і вже в готовий, яким вони користуються якийсь час, ID-картку, інсталювати туди цифровий підпис. Ця послуга теж є безкоштовною і для власників тих ID-карток, які вже мають картки, тобто це надається безкоштовно. І отримати такі картки можна не за місцем реєстрації, а де завгодно на території країни. Ну, тобто ви поїхали у Львів там пити каву і затримались, локдаун, закрили аеропорти, а у вас нагальна потреба оформити ID-картку, а ви зареєстровані в Запоріжжі, то ви можете зробити це і у Львові. Займе якийсь час там до двох тижнів. І треба розуміти, що треба бути у Львові, щоб його отримати. Тобто каву доведеться пити два тижні. Знадобиться ID-паспорт і для бізнесменів та мандрівників. Вже 10 аеропортів України приймають цей документ для внутрішніх перельотів. Серед них і Запорізький аеропорт. Крім того, за ID-паспортом можна без проблем полетіти до Туреччини або Грузії. І якщо в цих країнах потрібно мати фізичну карту, то для подорожей Україною достатньо смартфона та реєстрації на порталі «Дія». Не обов'язково для того, щоб злітати в Київ або у Львів, мати при собі в наявності фактично ID-картку, а можна пред'явити його в електронному вигляді в додатку «Дія». Якщо хто має такий додаток, то має уявлення, при його активації там висвічується QR-код. І при зчитуванні QR-кода в аеропорту підтверджується особа людини. Усі відділення Державної міграційної служби наразі працюють у звичайному режимі з дотриманням карантинних вимог. Дар'я Купляченко, Віталій Подолян, ТВ5. Ленінопад в Україні відбувся кілька років тому, відтоді як запровадили закон про декомунізацію. Останні кілька років, якщо пам'ятник Леніну десь виявляють, його називають останнім. Чергового останнього Леніна нещодавно в січні повалили на Одещині. А виявляється, в Запорізькій області є свій останній Ілліч. Про це стало відомо днями. Місцевий житель поділився на своїй сторінці у соцмережі фото з монументом. Віднайшли непошкодженого Леніна, який добре зберігся та впевнено стоїть на постаменті у Токмаку. Про знахідку, як і взагалі про існування цього пам'ятника, знають не всі місцеві. Не бачила, пусть так. Я на території заводу не була. Тому, якщо не був там, я ж того не бачила. Хтось його таки бачив ще до декомунізації. Должен бути возле 38-го цеха. Ви його бачили там колись? Ну, раніше стояв. А ось місцевий житель Токмака Григорій бачив пам'ятник організатору Жовтневої революції і тоді, і зараз. Чоловік добре пам'ятає споруду. Багато років працював на місцевому заводі «Південдизельмаш» слюсарем. Саме на території підприємства сьогодні й стоїть бетонний Володимир Ленін. Цей завод був закритий. Він вже встановився ще в кінці 90-х годів. Закрили його завод. Ну, а територію охороняли. Через це він знесений. У нас оце тут оце був і ото центральне на площаді. І все. На площаді знесли, а завод закритий був, його так і оставили. Тому що туди нікого не пускали. Якщо б люди ходили там, його б теж знесли. Ну, так тепер, коли про нього дізналися, як гадаєте, яка його доля? Тут така, як і всіх. Пам'ятник Леніну на головній площі Токмака прибрали у квітні 2016-го. Наразі тут встановили арт-об'єкт «Я люблю Токмак». Про того Леніна начебто і забули. А ось щодо знайденого, чиновники кажуть, не мали доступу до території, де він знаходиться. По тому випадку, про який ми кажемо зараз, це була і є, на превеликий жаль, приватна територія. Це в минулому Юж Дізельмаш наш. В свій час нам дуже важко було попасти на цю закриту територію. Це була приватна територія, ще раз кажу. І зараз цей час, коли приватні особи, яким належить територія в минулому Юж Дізельмаша, Південь Дізельмаша, вони її порозпродували. І тепер вже ми маємо можливість зайти на цю територію. Ми приймемо всі міри, всі зусилля, щоб, по-перше, вияснити, кому належить
ця земельна ділянка і кому належить цей монумент. Наразі саме цей монумент вже охрестили останнім в регіоні. Принаймні, цей статус за ним буде закріплено, поки, можливо, не з'явиться звістка про чергового останнього Леніна. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Токмак, ТВ5. Доброго ранку! Ви дивитесь «Корисний ранок» на телеканалі ТВ5. Ми прокидаємося раніше за вас, аби ваш ранок був дійсно цікавим та корисним. Двоє загиблих та 13 постраждалих. На Франківщині трапилася страшна ДТП. Там сміттєвоз зіткнувся з пасажирським мікроавтобусом. А у Києві водій тікав з місця однієї ДТП та потрапив у іншу. Він зіткнувся з двома мікроавтобусами та загинув. Більше про ці жахливі події у нашому огляді. Двоє загиблих та 13 постраждалих. На Франківщині сміттєвоз зіткнувся з пасажирським мікроавтобусом. Про це повідомляє Національна поліція. ДТП трапилося в селі Павлівка 8 лютого. За попередньою інформацією, водій вантажівки, виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав переваги в русі, в результаті чого зіткнувся з пасажирським мікроавтобусом «Мерседес Спрінтер». Внаслідок аварії мікроавтобус розтрощився вщент. Двоє його пасажирів загинули на місці події. Ще 13 людей отримали травми. За фактом події відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. Тікав з місця однієї аварії та втрапив у іншу. У Києві водій «Хонда» зіткнувся з двома мікроавтобусами та загинув. Про це повідомляє інформатор. Аварія сталася на Броварському проспекті 5 лютого. За попередньою інформацією, водій «Хонди» спричинив ДТП між мостом метро і Русанівським мостом. Після чого, тікаючи з місця аварії, він врізався в мікроавтобус «Фіат». Від удару «Хонду» відкинуло на зустрічну смугу, де він лоб в лоб врізався в ще один мікроавтобус «Рено». Від сильного удару автівка отримала серйозні механічні ушкодження. Внаслідок аварії водій «Хонди» помер на місці події, а водія «Рено» госпіталізували з травмою голови. Правоохоронці встановлюють причини та обставини події. У Харкові вантажівка влетіла в автобус та протаранила стовп. Троє людей постраждали. Про це повідомляє в городі з посиланням на поліцію. ДТП трапилося на перехресті проспекта Ландау і вулиці Олімпійської 8 лютого. За попередньою інформацією, водій вантажівки зіткнувся з пасажирським автобусом, після чого вилетів на узбіччя та протаранив електроопору. Від удару передня частина автобуса розтрощилася. Троє його пасажирів отримали травми. Їх ушпиталили. Поліцейські встановлюють причини та обставини аварії. Масштабна ДТП. В Одесі п'яний водій потрощив 6 машин. Про це повідомляє Думская з посиланням на патрульну поліцію. Аварія сталася на вулиці Висоцького 7 лютого. За попередньою інформацією, водій Міцубічі намагався обігнати іншу машину і врізався лоб в лоб зі Шкодою. Від удару авто відлетіло на припарковані машини. Пошкодження отримали ще 5 автівок – «Мерседес», «Мазда», «ВАЗ» і 2 «Рено». Автомобілі отримали незначні механічні ушкодження. Внаслідок аварії ніхто не постраждав. Правоохоронці виявили в крові водія Міцубіші 2,1 проміла алкоголю, що в 10 разів перевищує допустиму норму. На порушника склали адміністративні протоколи за двома статтями. На Львівщині «Шкода» виїхала на зустрічну і влетіла в «Фіат». Постраждали двоє людей. Про це повідомляє Національна поліція. ДТП трапилася між містами Городок та Самбір 7 лютого. За попередньою інформацією, водій «Шкоди» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з «Фіат». Від сильного удару автівка отримала серйозні механічні ушкодження. У результаті аварії травми отримали водій «Шкоди» та пасажирка «Фіата». Їх доставили до лікарні. За фактом події відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. Тож будьте обережними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже.
Ви, мабуть, точно бачили відео, на якому чоловік звинувачує один з вітчизняних молокозаводів у нібито підмішуванні у молоку титанових білил. Відео настільки розлетілося мережею, що претензії від чоловіка вирішили оскаржити навіть на самому заводі, до якого були претензії. Хто правий у цій ситуації та чому не можна вірити усьому, що ви бачите в інтернеті, розкажуть прямо зараз наші журналісти із рубрики «Stop Fake». Білл Гейтс чіпуватиме людей. Комарі розносять коронавірус. Вчені додали до зодіакального ряду ще один знак. А вуличні ліхтарі визнали прихованою зброєю масового ураження. Все це фейкові, тобто неправдиві новини, які вірусно ширяться інтернетом. Ми спростовуватимемо найпоширеніші та найбезглуздіші з них та навчимо перевіряти джерела інформації. Фейк. Титанові білила знайшли в молоці вітчизняного молокозаводу. Суть та джерело фейку. Ось таке відео ми побачили на фейсбук-сторінці Олега Данилюка. Так, люди, ніколи не купляйте глицерину. Отака дрянь куплена. Виробник, можете побачити, місто Львів. Після нарікань на молоко вітчизняного виробника, чоловік нарешті пояснює, чим його не влаштовує продукт. Ситуація така. Вилили, виплюхнули з пляшки оцю субстанцію після того, як поїхали на тиждень. Так виглядає в кисному вигляді. Липне до пальців, клей ПВА, титанові білила. Я не знаю, що це таке. У всякому випадку, це точно не молочний продукт. Хто поширив? Пост Олега Данилюка набрав популярності в мережі. Публікацію прокоментувало більше 500 коментаторів, поширили майже 70 тисяч користувачів. Завдяки пошуку у соцмережах помітили, що багато репостів публікації Данилюка зробили фейсбук-спільноти. ЗМІ таку інформацію не поширювали. Чому це фейк? По-перше, після перегляду відео Данилюка виникає багато питань. Чи можемо ми бути певними, що густа субстанція дійсно витікла з пляшки з-під молока? Адже автор відео не показує нам в своєму матеріалі, як виливає з пляшки хоч щось. Все, що ми бачимо – густа пляшка з-під молока, на якій не можемо навіть розгледіти терміни придатності продукту. До того ж, незрозуміло, скільки насправді часу минуло. Адже зміна консистенції кислого молока цілком нормальна. Розщеплення лактози змушує його густіти. На пост чоловіка відреагували на самому заводі. Публікація Данилюка фейкова, наголошують представники компанії на своїй сторінці у Фейсбук. Друзі, вкотре компанію інформаційно атакують. У Фейсбук поширюють фейкове відео з пастеризованим молоком. Пост активно коментують та поширюють у різні групи із сумнівним та маніпулятивним контентом. Доводять фейковість посту Данилюка представники молокозаводу такими аргументами. Чому фейкова? Тому що автор публікації не відповів на жоден наш запит. До того ж, автор відео не вказав дату та партію продукту, щоб ми провели внутрішню перевірку. Щоправда, в соцмережах на ці аргументи не зважають. Ми в коментарях в різних групах намагалися пояснити, що це фейк, але адміністратори груп видаляють такі коментарі. До того ж, термін придатності навіть пастеризованого молока не безмежний, нагадують технологи. Молоко, зібране з фермерських господарств, на підприємстві проходить подвійну пастеризацію. Першу – при температурі 74 градуси Цельсія, другу – при температурі 90-95 градусів Цельсія. Подвійна пастеризація та висока температура другої пастеризації забезпечують строки придатності молока в пляшці 9 діб. Прострочене молоко може змінювати свою консистенцію. Це цілком природно. Після закінчення строку придатності молока можливі будь-які вади молока – скисання, утворення згустку, пісті сироватки або тягучий однорідний згусток. І це нормально, оскільки молоко протерміноване. Яку ж консистенцію кислого молока можна вважати нормальною? З цим питанням фактчекери зі StopFake звернулись до кандидатки технічних наук, асистентки кафедри технології молока і молочних продуктів Національного університету харчових технологій Оксани Бас. Таку консистенцію молока при скисанні може викликати процес гомогенізації, тобто механічної обробки молока, під час якої подрібнюють жирові кульки продукту шляхом впливу на молоко значних зовнішніх зусиль, каже експертка.
Сучасне обладнання дозволяє гомогенізувати молоко, яке в результаті в процесі скисання матиме подібну консистенцію. Але при правильному зберіганні воно не повинно бути настільки тягучим. Тягучість молока також може бути викликана надмірним розвитком сторонньої мікрофлори в продукті. Ця мікрофлора може бути результатом недостатньої пастеризації продукту або молоко було забруднено бактеріями вже в процесі зберігання або споживання. Мікрофлора в холодильнику, відкривали кришку брудними руками, руками, відпивали з пляшки і так далі. Підсумки. Технологія пастеризації змусила нас майже забути, як скисає молоко. А популярні теорії змови змушують скрізь бачити отруту. Однак наявність у молоці клею, ПВА або титанових білил далека від реальності і нічим не підтверджена фантазія. Зі слів експертки, тягучим молоко стає через недостатню пастеризацію або неправильні умови зберігання продукту. Неїстівні додатки можуть завдати непоправної шкоди здоров'ю людини, тож виробник менш за все зацікавлений додавати їх у свій продукт. До того ж, клей та титанові білила у кілька разів дорожчі за літр молока, тож додавати їх, як мінімум, невигідно. Тож перевіряйте інформацію навіть тих видань, яким довіряєте. Адже навіть ті, хто заслужили авторитет та довіру громадськості, іноді можуть помилятись. За даними Департаменту кіберполіції, за останні 5 років спостерігається ріст шахрайства та маніпуляцій в інтернеті. Тільки за минулий рік було зафіксовано майже 10 тисяч звернень. Уявіть собі, тепер під час карантину, коли люди набагато більше часу проводять у соціальних мережах та у інтернеті, ризику натрапити на інтернет-шахрайство набагато більше. У сьогоднішньому випуску «Бийся як дівчина» Саша Гонтар, журналістка ютуб-проекту «Телебачення Торонто» та Володя Біглов – голова освітнього центру з прав людини у Львові розкажуть, як не стати жертвою шахрайства у інтернеті. Привіт, я Саша. А я Володя. Скільки часу ви щодня проводите у інтернеті? 10 хвилин, 2 години чи цілих 8 годин? А як часто ви користуєтесь соціальними мережами? А тепер ще подумайте. У вас різні паролі на різних ресурсах? Ви часто їх змінюєте? Пересилаєте документи, фотографії? Підключаєтесь до Wi-Fi у кафе та інших публічних місцях? Не хочеться вас лякати, але це прямий шлях у руки кіберзлочинця. Існує Конвенція Ради Європи про кіберзлочинність. Серйозний міжнародний документ, який пояснює, що це таке. Незаконний доступ, незаконне перехоплення, втручання у дані, зловживання пристроями, шахрайство, пов'язане з комп'ютерами, правопорушення, пов'язані з дитячою порнографією тощо. Україна ратифікувала, тобто погодилась з написаним у документі ще у 2005 році. Уявляєте, як змінилась роль інтернету за цей час? Кіберзлочини – дуже поширена проблема і однаково небезпечна для дорослих, для дітей і для молоді. Є окремі види злочинів в інтернеті, які вважаються видом гендерно обумовленого насильства. Страждають від таких злочинів переважно дівчата. Наприклад, після завершення стосунків партнер оприлюднює особисті або оголені фото колишньої партнерки без її згоди, щоб помститись за якусь образу. Це кіберзлочин, на який обов'язково потрібно реагувати і зберегти всі докази, скріншоти таких публікацій, коментарі та можливі повідомлення, якими публікація супроводжувалася. А пам'ятаєте український серіал «Школа»? Одна з головних героїнь Ніка Тихонова намагалася покінчити життя самогубством. Друг, якому вона довіряла, сфотографував її оголеною, коли вона була без свідомості. Дівчина не сказала про це нікому, а коли хлопець почав погрожувати, що оприлюднить фото, намагалася покінчити з життям. Насправді Ніка постраждала від злочину, який можна назвати небажаною порнографією. Часто саме дівчата стають постраждалими від таких кіберзлочинів, і як тільки вам стає відомо, що такі фото зробили без чиєї згоди, ваші вони чи ні, потрібно звертатися в поліцію. Ну і, звісно, кіберсталкінг – переслідування у інтернеті. Людина може знати вас у соціальній мережі, писати коментарі, приватні повідомлення, нав'язуватись. А коли ви не відповідатимете або повідомите, що не бажаєте продовжувати спілкування, може перейти до образ.
Часто трапляється, що людина, яка переслідує дівчину в інтернеті, може перейти і у реальне життя, адже наші публікації у соціальних мережах інколи дають відслідковувати місця, де ми найчастіше буваємо, та маршрути, якими ми звично пересуваємось. Якщо ви знаєте про такі випадки, теж невідкладно потрібно повідомити поліцію, зафіксувавши всі докази, скріншоти, фото фізичних переслідувань, якщо такі вдасться безпечно зробити, і все інше. Форм кібернасильства щодо дівчат існує ще багато, але ми сподіваємося, що прості правила допоможуть не зустрітися з таким жахливим явищем та дозволять почуватися безпечніше. Намагайтесь не користуватись публічним Wi-Fi, особливо якщо ви надсилаєте важливі документи чи світлини. Підключайте двофакторну аутентифікацію. Це простіше, ніж здається спочатку. Ви будете входити в свої акаунти за двома рівнями перевір. Пароль варто змінювати щокілька місяців і намагатися не ставити однакові паролі на різних ресурсах. Обов'язково запарольте вхід на свій смартфон і комп'ютер. Месенджери – наші щоденні супутники. Не пересилайте через месенджери чутливу інформацію, документи, фото, які ви б не хотіли, щоб побачили інші люди. І взагалі, щоб контент не потрапив в руки зловмисників, краще його не створюйте, ну або ховайте під подвійною аутентифікацією. В Україні вже кілька років працює кіберполіція. Це означає, що якщо ви постраждали від кіберзлочинів чи стали свідками таких ситуацій, то звертайтесь у поліцію і повідомляйте про це. Турбуйтесь про свою віртуальну безпеку не менше, ніж про реальну. Поважайте себе та інших. Підписуйся на інстаграм «Бийся як дівчина».Легендарна фронтова лікарка, ветеран Другої світової війни, заслужений лікар України та почесна громадянка міста Запоріжжя. Все це про видатну жительку нашого міста Ольгу Джигурду. Вона пройшла усю війну та між нічними чергуваннями встигала записувати свої мемуари у книжки, які потім перевидавалися не тільки в Україні, але і за кордоном. Більше про життя видатної жительки Запоріжжя розкажемо прямо зараз у рубриці «Є що згадати». Почесна громадянка Запоріжжя і заслужена лікарка України Ольга Джигурда під час Другої світової війни рятувала життя на передовій. Та окрім лікарської справи, легендарна медикиня займалася письменництвом і розповіла про свій воєнний досвід у декількох книжках, які друкували великими накладами. Є що згадати. Ольга Джигурда народилася 7 грудня 1901 року у селі Печеніги Харківської області у родині земського лікаря. Вона продовжила сімейну традицію, обрала медичну справу та присвятила їй все життя. Після завершення Харківського медичного інституту у 1934 році Ольга Джигурда вперше познайомилася із Запоріжжям. Сюди вона переїхала, щоб працювати у протитуберкульозному диспансері лікарем-фтизіатром. Цією справою вона займалася, допоки не почалася Друга світова війна. Оскільки лікарі також є військовозобов'язаними, 24 червня 1941 року Ольгу Петрівну призвали до армії. З листопада і протягом 7 місяців жінка працювала лікаркою на санітарному кораблі «Абхазія». Під час війни транспорт здійснював маршрути за різними напрямками і неодноразово потрапляв під обстріли. У липні 1942 року «Абхазія» потрапила під черговий авіаудар і затонула біля Севастополя. Разом з кораблем загинуло 17 людей і ще 35 було поранено. Ольга Джигурда тоді не постраждала. Після цієї події вона почала працювати у підземному шпиталі у місті Інкерман на південному заході Кримського півострова. Вона лікувала солдат у шпиталях на Кавказі і в Севастополі. Згодом Ольга Джигурда почала працювати у військово-морському шпиталі Чорноморського флоту хірургом, де почалася її письменницька діяльність. Написати правдиву розповідь про те, як вона була лікаркою на відомому кораблі «Абхазія», рятувала людей в Інкермані, запропонував начальник медичної служби шпиталю. Ольга Петрівна писала ці записки під час нічних чергувань. Через нестачу чорнил вона, бувало, робила нотатки олівцями та навіть зеленкою.
У 1948 році був надрукований результат багатомісячної роботи. Перший том записок Ольги Джигурди під завуальованою назвою «Теплохід Кахетія». У книзі розповідається про роботи Ольги на кораблі та у шпиталях. Попри те, що не про все тоді можна було писати, медикиня намагалася передати атмосферу та відверто розповісти свою історію в умовах війни. Пізніше лікарка-письменниця видала до друку ще дві книги на військову тематику – «Підземний шпиталь» і «Тилові будні», у яких розповіла про роботу на Кавказі, евакуацію Севастополя та життя під час Другої світової. Книги Ольги Джигурди набули розголосу і неодноразово перевидавалися та поширювалися не тільки в Україні, а й за кордоном. У 1949 році, після звільнення з Чорноморського флоту, лікарка повернулася у Запоріжжя і продовжила займатися улюбленими справами – медициною та письменництвом. Літературознавці визнали її однією з перших, хто в місті почав публікувати документальну прозу. Вважається, що саме Ольга Петрівна дала поштовх розвитку післявоєнної літератури у Запоріжжі. Усе подальше життя вона продовжувала працювати за своєю спеціальністю – лікарем-фтизіатром у тубдиспансері тоді ще Ленського району міста. За усі свої звитяги учасниця бойових дій отримала звання заслуженого лікаря України і почесного громадянина міста Запоріжжя. Життя Ольги Джигурди обірвалося на 85-му році життя, 10 грудня 1986 року. Запоріжці вшанували пам'ять письменниці-фронтовички меморіальною дошкою на будинку у провулку Дружньому, де вона проживала. Почесна громадянка Запоріжжя і заслужена лікарка України Ольга Джигурда під час Другої світової війни рятувала життя на передовій. Та окрім лікарської справи, легендарна медикиня займалася письменництвом і розповіла про свій воєнний досвід у декількох книжках, які друкували великими накладами. Є що згадати. Перелом хребта паралізує. Лікар точно скаже, коли я одужаю. У більшості випадків місце перелому набрякає. Коли ви щось зламали, ви не можете рухати цією кінцівкою. Що з цього правда, а що справжні вигадки, розкажемо прямо зараз. У рубриці «Здоров'я. Коли важливо розпізнати». Зламана кістка стає тільки міцнішою. Перелом завжди болить. Лікар точно скаже, коли я одужаю. Так багато хто вважає, але у дечому вони помиляються. Сьогодні я розвінчаю міфи про переломи і скажу, де тут правда. Міф перший. Перелом хребта паралізує назавжди. Травми хребта завжди серйозно і з цим жартувати не можна. При перших підозрах, що з ним щось не так, одразу до лікаря. Чим раніше ви звернетеся до нього, тим краще для вас. А тепер до справи. По-перше, якщо немає травми спинного мозку і спинномозкових нервів, можете не хвилюватись. Параліч вам не загрожує. По-друге, навіть якщо вони і травмовані, то параліч не обов'язково вас спіткає. Все залежить від конкретного випадку. Реабілітація за звичай довга та складна, але якщо не опускати руки, рухливість повернеться. Зруйновано вщент. Міф другий. Зламана кістка стає міцнішою. З першого погляду усе логічно. Ви зламали кістку, а потім там з'явився так званий наріз, який тільки зміцнив її. Все, тепер ви термінатор, і всі майбутні травми тільки зроблять вас сильнішим. Якби це було правдою. На перших порах цей наріз справді існує, але через рік-другий він зникає, а кістка повертається до звичайної форми. Зруйновано вщент. Міф третій. Перелом завжди жахливо боляче. У більшості випадків місце перелому болить і набрякає. Але так буває не завжди. Кажу з власного досвіду. Особисто я неодноразово ламав кістки та відчував лише ледве помітне поколювання. Якось з поламаною рукою я ходив цілий тиждень і лише потім звернувся до лікаря, де почув: «Вітаю, у вас перелом». Тож, навіть якщо після травми ви відчуваєте ледве помітне поколювання, зробіть рентген. Якщо у вас перелом, він має бути вчасно діагностованим, аби правильно зростися. Зруйновано вщент.
Міф четвертий. Можу поворухнути пальцем, перелому немає. Деякі некваліфіковані лікарі запросто можуть сказати: «Поворухнути можеш? Ну, значить, усе добре. До побачення». Але проблема у тому, що це може бути тріщина. У вас понад 200 кісток, а у дітей ще більше. Перелом однієї з них зовсім не обов'язково позначиться на рухливості кінцівок. Тож, потрапляючи до таких фахівців, вимагайте рентген. Так ви точно будете впевнені. Зруйновано вщент. Міф п'ятий. Лікар точно скаже, скільки часу потрібно на відновлення. Якщо у нього є машина часу, чи він може заглядати у майбутнє, тоді цей міф виправданий. Але якщо він не може похизуватися такими навичками, вибачте, точну дату одужання він не повідомить. Все залежить від багатьох факторів, включаючи ваш раціон, звички, настрій та стреси. Ви можете як прискорити одужання, так і затягнути його. Лікар може сказати лише середню тривалість та порадити, як прискорити відновлення. Усе інше залежить виключно від вас. Не вірте у середньовічну маячню. Перевіряйте факти. Вони можуть виявитися застарілими міфами, які можуть заважати вам правильно лікуватися. Цей сюжет містить виключно загальні відомості і не може розглядатись як рекомендації лікаря. Не ставте собі діагнозів по телевізору. Зверніться до фахівця. За статистикою, у світі є дуже мало людей, які не люблять або не сприймають сир. Це дуже популярний продукт на полицях супермаркетів. Його можна додати в салати, можна зробити з нього сендвічі. Але перед тим ми хочемо вам розповісти про те, що треба робити, які лайфхаки треба робити вдома, аби точно у вашому домі було все чисто, було все охайно і все було у порядку. Прямо зараз у наступній рубриці дізнаєтеся дещо цікаве. Дістали улюблений теплий светер із шафи, а він покатався? Чимала кількість дрібних катишків легко зіпсує зовнішній вигляд. Але не поспішайте викидати улюблену річ. Ранок знає, як її врятувати швидко та дешево. Завдання – позбутися від катишок на одягу. Тож сьогодні спробуємо очистити светер від катишків за допомогою скотча, бритви, зубної щітки та черствого хліба. Лайфхак перший – скотч. Клейка стрічка має з легкістю позбавити улюблену річ від дрібних грудочок з волокон. Саме так пишуть на інтернет-форумах. Звучить сумнівно, але ми перевіримо. Втім, не засмутимось, якщо експеримент не вдасться. Адже скотч – та річ, яка точно знайдеться у кожного вдома. Тож не потягне зайву копійку з сімейного бюджету. Лайфхак з клейкою стрічкою простий. Заклейте закошлачену ділянку речі скотчем. Щільно притисніть стрічку до тканини та різко зірвіть скотч. Катишки мають залишитись на стрічці. Але вийшло зовсім не так, як гадали. Результат нульовий. Скотч не допоміг позбутися катишків, а тому ранок не радить і вам коли-небудь користуватись цим лайфхаком. Лайфхак другий – бритва. У мережі запевняють, що бритвений станок призначений не тільки для гоління чоловічих борід. Радники пишуть, що бритвою можна запросто видалити катишки на бавовняних речах, не пошкодивши тканину. На слово не віримо, тому перевіримо. Натягніть ту частину речі, яку збираєтесь голити. Далі все просто. Обережно проводьте станком по тканині зверху донизу. Ось так. І результат нас вразив. Бритва зрізала катишки, не пошкодивши до того ж тканину. І хоча на цей лайфхак доведеться і витратити час, проте не дарма, адже результат бездоганний, а тому ранок без вагань радить позбавлятися катишок на речах бритвою – дешево та дієво. Лайфхак третій – зубна щітка. Стара зубна щітка точно знайдеться у вас вдома. Тож на цей лайфхак ви не витратите ні копійки. Ще одна перевага зубної щітки – вона містить довгий, щільний, жорсткий ворс. Тож нею буде легко видаляти катишки. Принаймні, таким чином намагаються переконати нас інтернет-радники. Спробуємо! Покладіть закошлачену річ на стіл. Стару зубну щітку змочіть у воді та проведіть нею по проблемній ділянці светра. Рухайтесь по тканині зверху вниз. Ось так. Якщо на щітці зберуться катишки, очистіть щітку від них. Знову змочіть ворс у воді та продовжуйте видаляти катишки. Як ми не старались, але нічого не вийшло. Спосіб із щіткою абсолютно недієвий, а тому ранок не радить вам коли-небудь зубною щіткою позбуватися катишків з речей. Лайфхак четвертий – черствий хліб.
Неочікувано, а в інтернеті пишуть, що із засохлим хлібом реально позбутися катишків на речах. Мовляв, він діє за принципом наждачного паперу. Проте щедніше. Та й тепер точно можна знайти застосування сухарям, а не викидати засохлий хліб на смітник. Спершу засушіть хліб. Розкладіть закошлачену річ на столі та пройдіться сухарем вздовж волокон на одягу. Намагайтеся не розкришити хліб. І це фіаско. Мало того, що ми не позбулися катишків, так тепер ще й річ вся у хлібних крихтах. А тому Ранок категорично не радить коли-небудь позбуватися катишків на одягу сухарями. Це повна дурня. Тож сьогодні ми намагалися очистити светр від катишків за допомогою скотча, бритви, зубної щітки та черствого хліба. Вдався лайфхак лише з бритвою. На нього навіть не шкода витратити час, адже тканина після очистки її станком залишається бездоганною. А от усі інші експерименти провалилися. Ну а тепер розкажемо вам про молочні продукти, адже кефір, ряженка, йогурти, дуже багато кисломолочних продуктів користуються популярністю у людей. Але недобросовісні виробники також цим користуються і додають замість корисної закваски хімічні та дешеві складники. Як на них не натрапити? На що звертати увагу у складі та як правильно зрозуміти, чи не прострочений ваш кефір або йогурт і чи не переклеїли на ньому просто наклейку? Прямо зараз розкажемо про усі секрети вибору кисломолочних продуктів у розумних покупках. Ми – це те, що ми їмо. Цю приказку знає ледь не кожен. Та не кожен свідомо підходить до вибору продуктів у супермаркеті. Цими користуються недобросовісні виробники. Аби розпізнати прострочку, маркетинговий хід або обман виробника, треба бути уважним покупцем та звертати увагу на деталі. Кефір, закваска, ряженка, йогурт – ці молочні продукти не тільки смачні, але й корисні. Але кожного року експерти нагадують, що у молочних продуктах все менше молока і натуральних компонентів. А на упаковках і пляшечках навпаки. З кожним роком все більше написів. З цілими шматочками 100% корисний. На що ж дивитися при покупці молочних продуктів? І як обрати корисні? Давайте розбиратись. Місія – купити корисні молочні продукти. Вибір молочних продуктів на прилавках магазинів і справді вражає. Кефіри, йогурти, закваски, сирки та десерти. Я розкажу про найпопулярніші і як серед них вибрати дійсно корисні. Ті, після вживання яких ви не потрапите в інфекційну лікарню. Небезпека перша – кефір із крохмалем. Кефір – один з найпопулярніших молочних продуктів. Він покращує мікрофлору кишківника, а також зміцнює імунітет. Але це лише про якісний кефір. Якщо ж купити кефір протермінований або з кишковою паличкою, є великий ризик отруїтися. Виробництво кефіру – складний технологічний процес. ДСТУ вимагає велику кількість живих бактерій у продукті. На пачці це позначається як не менше 1 на 10 у 7 ступені КУО. Саме продукт з такою кількістю кисломолочних бактерій може вважатися справжнім кефіром. Недобросовісні виробники намагаються на нас заробити. Тому замість справжніх кефірних грибків додають у сировину хімічні закваски, які тільки імітують кефірні бактерії. І користі організму не приносять. А деякі домішки-замінники взагалі шкодять організму. На пачках неякісних кефірів часто зустрічається домішка Е1442 – загущувач. Це модифікований крохмаль. Його заборонено вживати дітям до 3 років. Він викликає закупорку судин і атеросклероз. А якщо на етикетці вказано, що білка у складі кефіру менше 3%, це теж свідчить про те, що кефір розбавили. Ну і, звісно, перед покупкою кефіру уважно перевірте термін придатності. Пам'ятайте, термін придатності кефіру – від 36 годин до 15 діб. Кисломолочні продукти з терміном придатності більше 20 діб містять у складі консерванти. Небезпека друге – мертві йогурти. Про властивості йогуртів також можна говорити багато. Але всі ці слова про користь, поживність, вітаміни і амінокислоти доречні лише у тому випадку, якщо йогурт натуральний, а таких на полицях магазинів доволі мало. Натуральний йогурт – це кисломолочний напій без термічної обробки після закваски. А ще він має містити кисломолочні бактерії. Йогурти діляться на живі з активними мікроорганізмами і на ті, в яких ніяких бактерій немає. У перших – маленький термін зберігання. Але
але вони корисні, на відміну від інших, довгограючих йогуртів з великим терміном придатності. Тож при покупці дивіться на термін придатності та назву йогурту. Термін придатності справжнього, живого йогурту не повинен перевищувати 7 днів. Якщо йогурт без живих бактерій, його термін придатності до 2 тижнів. За умови, що йогурт зберігається у холодильнику при температурі не вище, ніж 7 градусів. Щодо йогуртів із шматочками фруктів і різними смаками, то смакові якості – заслуга глутамату натрія і різноманітних стабілізаторів. Тому краще купуйте натуральний йогурт без цукру і фруктових добавок. Він зовсім не такий нудний, як здається. Додайте в нього фрукти або ягоди на ваш смак. Перемішайте – корисний і смачний йогурт готовий. Також натуральний йогурт без цукру та фруктів підходить для заправки салатів. Це відмінна заміна низькокалорійного майонезу або сметани. Небезпека третя – фарбована ряженка. Мало хто знає, що ряженку вигадали – українці. Правда, в Україні її раніше називали дещо інакше – задаванка, колотуха, паруха або простокваша. Для приготування ряженки молоко змішували з вершками і протягом тривалого часу тримали в печі, поки продукт не набував кремового відтінку. Принцип виробництва ряженки зараз майже не відрізняється. Це молоко, що змішують зі спеціальною закваскою. Та, на жаль, аби зекономити, виробники можуть розбавляти молоко водою, додавати загущу, чи барвники та ароматизатори. Аби обрати якісну та корисну ряженку, дивіться на склад продукту. Там повинні бути тільки натуральні інгредієнти. Уникайте барвників та синтетичних домішок. Звертайте увагу на колір. Справжня ряженка має кремовий, рівномірний по всій масі відтінок. Якщо ви вже купили ряженку та бачите, що вона неоднородної консистенції або занадто рідка, краще не пийте. Тож як вибрати якісні кисломолочні продукти? Уважно дивіться на термін придатності. Звертайте увагу на місце зберігання продукту та температуру. Пам'ятайте, живі йогурти без консервантів мають термін придатності до 7 діб. Краще не купуйте йогурти зі шматочками фруктів. Обираючи ряженку, дивіться на колір. Він має бути кремовий, по всій масі, а у складі не має бути синтетичних барвників. Тож будьте уважним покупцем, і тоді ніякі виверти недобросовісних виробників вам не зашкодять. Футбольні голкіпери грають дуже велику роль у своїх командах. Деякі навіть, можна так сказати, вивозили свою команду до перемоги і дуже великий час тримали свою команду у топах. Але хто з голкіперів найкращий у своїй команді, а хто взагалі найкращий за всю історію спорту, розповість Микита Кіт у рубриці «Спорт зсередини». Не дарма кажуть, що голкіпер – це половина команди. Саме на їх плечі лягає відповідальність за збереження воріт сухими та неушкодженими. Сьогодні ми розповімо про найкращих голкіперів в історії футболу. Джан-Луїджі Буфон. Легенда не тільки Італії, а й всього футбольного світу, яка грає вже понад 24 роки. Для прикладу, він настільки давно у футболі, що в Ювентусі змінилося цілих 3 покоління футболістів. Багато авторитетних видань ставлять Джан-Луїджі на перше місце серед воротарів у 21 столітті. Список титулів та нагород Буфона настільки великий, що навряд чи влізе не тільки в цей сюжет, а й в програму в цілому. Варто тільки сказати, що крім нього, ніхто і близько не підходить до золотого м'яча серед воротарів з 63-го року. Але все ж вдача відвернулася від Буфона. Та у 2006 році він посів 2-гу сходинку рейтингу. Лев Яшин. Єдиний воротар на планеті та в історії футболу, якому вдалося підняти над головою золотий м'яч – найпрестижнішу футбольну нагороду. Саме він – приклад та кумир для багатьох, у тому числі вище згаданих голкіперів. Саме Яшин першим почав далеко виходити з воріт та вміло грати за межами штрафної зони. Журнал «Франс Футбол», який є засновником премії «Золотий м'яч», назвав Яшина кращим голкіпером 20-го століття. Мануель Нойєр. Ще в далекому 2006 році Мануеля називали майбутньою зіркою футболу. Та не помилилися. Зараз він є найстабільнішим воротарем у світі, а в збірній Німеччини і взагалі кращим воротарем за всю історію. 37 матчів без пропущених м'ячів. Разом з тим, у Баварії, де зараз грає Мануель, він також може похвалитися нереальною статистикою. Він пропустив менше м'ячів, ніж зіграв матчів, що в футболі багатьом воротарям просто не під силу. Ікер Касільяс.
Легенда іспанського футболу, людина, без якої ще 5 років тому неможливо було уявити мадридський Реал. За свою кар'єру він виграв абсолютно всі титули, які тільки міг на командному рівні. Всі, які тільки існували чи існують зараз. У світі Касільяс 5 разів здобував титул кращого воротаря планети за версією Міжнародної федерації футбольної статистики і історії. Сьогодні він захищає кольори португальського клубу Порту, де продовжує тішити фанатів своїми сейвами та видовищною грою. Впевнений, багато хто з вас чув, один в полі не воїн. Але згадуючи про таких легендарних голкіперів, можна поставити під сумнів навіть цей вислів. Якщо вам здається, що ви недостатньо заробляєте, то вам не здається. Адже є собаки, які просто існуючи вже заробляють гроші. Хтось самостійно заробляє собі на корм за допомогою блогу, ну і, звісно, за допомогою свого хазяїна. А хтось, уявіть собі, просто може отримати спадок і вже стати псом-мільйонером. Це не наші вигадки, а реальні історії собак, які мають багатомільйонні статки. Прямо про них і поговоримо у рубриці «Топ-5 на ТВ-5». Якщо ви думали, що собаки – це просто домашні улюбленці, то ми скажемо, що є собаки – повноцінні члени сім'ї, які на рівні заробляють гроші, ну або їх успадковують. Найбагатші собаки світу – те, що справді корисно знати. Неймовірно! Собака Боді заробляє 15 тисяч доларів на місяць. Боді – собака породи Шіба Іну. І вона – модель чоловічого одягу. Окрім того, Боді – популярний блогер. Песик рекламує чоловічий одяг. Хоч звучить і виглядає це дуже дивно, але людям до вподоби така реклама. В середньому за зйомки у рекламі та своє блогерство кожного місяця Боді отримує 15 тисяч доларів. Порівняно з іншими собаками-багатіями – це мало. Але це чесно зароблені власними лапами гроші. Неймовірно! Статок пса Гюнтера IV – 373 мільйони доларів. І отримав Гюнтер IV свій спадок не від якоїсь там багатої господині, а від свого батька, теж пса Гюнтера III. А вже тому спадок залишила заможна власниця. По смерті її гроші перейшли псу. Спадком песика розпоряджається назначені тією ж господинею опікуни. Саме вони дбають, аби Гюнтер харчувався свіженькими стейками і трюфелями. Адже це улюблені страви пса. Окрім того, вони купують йому нерухомість. І у песика є свій кабріолет. А остання покупка – вілла Мадонни на побережжі. Одним словом, живе пес звичайним багатим життям. Неймовірно! Песик Бу заробляє кілька сотень тисяч доларів на рік. І для цього йому достатньо бути просто красивим. Пес Бу дуже популярний у всьому світі. І ви навіть не уявляєте, наскільки. Іграшки у вигляді песика Бу. Речі із зображенням песика Бу. І навіть книга Бу. Люди шаленіють від нього і скуповують все, що його стосується. А він всього лиш пес-модель. Починалося все з того, що господарі просто завели собаці сторінку в соцмережах, куди викладали купу фотографій Бу. Люди почали масово підписуватись і фанатіти від собаки. Не оминули песика Бу і рекламні агентства, які вмить почали пропонувати Бу контракти. Так пес і став багатієм. До речі, все, що вміє Бу, це позувати фотографам. Команд типу «дай лапу», «сидіти», «лежати» Бу не знає і не виконує. Неймовірно! Пес Понтіак має 5 мільйонів доларів. Він їх не успадкував, адже господиня, якій 97 років, ще жива. Просто власниця песика Понтіака відкрила рахунок для свого пса і поклала туди 5 мільйонів доларів. Також найняла людей, які дивляться за песиком та беруть з цього рахунку гроші, які потрібні для собаки. Господиня Понтіака – акторка Бетті Вайт. Жінка ще досі знімається і не завжди має час на песика, але відкупляється від пса грошима. Неймовірно! Болонка-неприємність успадкувала 12 мільйонів доларів.
Та не всі гроші дісталися собаці, адже родичі померлої власниці балонки подали в суд на собаку. Мовляв, 12 мільйонів їй забагато. Чим закінчився суд, ніхто не розголошував. Однак балонка живе у дорогому особняку, їсть лише з родинного срібного посуду і тільки найкращу їжу. У багатих свої забаганки, навіть якщо вони песики. Топ-5 на ТВ5 – те, що справді корисно знати. А чи буде що обговорити під час перерви на роботі та розказати увечері вдома? Коханий Брітні Спірс заговорив про майбутнє, а Кайлі Міног зібралася заміж. Усе це зіркові плітки, про які прямо зараз розкажемо. Коханий Брітні Спірс заговорив про своє майбутнє зі співачкою. Деякі й досі не вірять в щирість почуттів бойфренда Брітні Спірс, але кожного разу чоловік доводить, що справді кохає виконавицю та завжди захищатиме її та їхні стосунки. 27-річний фітнес-тренер звернувся у своїх інстаграм-сторіс до шанувальників і запевнив, що завжди підтримував Брітні і буде продовжувати робити це. «Я завжди хотів тільки найкращого для своєї другої половинки і буду продовжувати підтримувати її, слідуючи її мріям і створюючи майбутнє, якого вона хоче і якого заслуговує. Я з нетерпінням чекаю нормального і дивовижного майбутнього разом», – сказав бойфренд Спірс. Кайлі Міноуг зізналась, чи справді збиралася заміж. Кайлі Міноуг вже декілька років зустрічається з редактором Полом Соломоном, тому не дивно, що шанувальники поговорюють про заручені пари та чекають на їхнє весілля. Так у ЗМІ поширилась інформація, що бойфренд вже зробив пропозицію руки та серця 52-річній коханій. І ось як розвиваються їхні стосунки насправді. На своїй сторінці у Твіттер Кайлі прокоментувала чутки щодо весілля, заявивши, що наразі вона не збирається йти під вівтар. «Ми в абсолютній любові, але чутки щодо зарушин вийшли з-під контролю. Пол – це кохання. Ми закохані, але не заручені», – написала виконавиця. The Weeknd розірвав Супербоул грандіозним шоу за 7 мільйонів доларів. Після того, як оголосили, яку суму співак витратив на свій виступ у перерві Супербоула, всі очікували феєричного перформансу. Але він зробив більше і презентував історичне шоу. The Weeknd став першим канадцем, який під час Суперкубка виступив сольно на стадіоні Реймона Джеймса в штаті Флорида. І першим артистом, який не включив спеціальних гостей у своє шоу. Після року в образі із сильно забинтованим обличчям 30-річний співак нарешті показався у звичайному вигляді. Він інтегрував свого персонажа з останнього альбому і свої найвідоміші хіти в одне ціле. Напевно, через це глядачі в захваті від його виступу. Супермодель Жизель Бюнхен запустила власну лінію білизни, косметики та взуття. Лінійки виявилися, ну, дуже вдалими, а от реклама зовсім ні. І через цю скандальну рекламу Жизель потрапила у неймовірний сексуальний скандал. Більше про усе це розкажемо за мить. Жизель Бюнхен колись підкорила світові подіуми, а зараз підкорює світ бізнесу. Відома модниця одягала мільйони дизайнерських вбрань та ексклюзивного взуття. Тепер це не просто потяг до прекрасного, а успішний бізнес. Жизель запустила власну лінію взуття, білизни та косметики. А вже ж продукція від королеви подіуму не може бути звичайною. Косметична та взуттєва лінійка вироблена з екоматеріалів. Та це й не дивно. Модель завзята захисниця довкілля. Вона співпрацює з багатьма екологічними організаціями та проєктами і навіть отримала нагороду «Найзеленіша знаменитість». «Я почала підтримувати кілька проєктів по захисту довкілля. Я зрозуміла, що одним з кращих способів підвищити обізнаність інших – самою бути прикладом. Зміни повинні починатися з нас самих, ми і є природа». Крім того, красуня – посол доброї волі програми ООН із захисту довкілля та учасниця акції проти будівництва дамби на Амазонці. До того ж, більшість продукції, яку випускає зірка, екологічна. Першою Жизель презентувала колекцію лінії пляжного взуття «Іпанема» на 99% виготовленого з перероблених матеріалів. Лінійка, в якій поєднані якість, яскравий дизайн та комфорт, виявилась дуже популярною, а рекламні фото, де на зірці немає нічого, крім взуття, закріпили результат. У підсумку, в перший же рік екологічні сандалі принесли Жизель близько 8 мільйонів доларів. Частина виручки пішла на програму відновлення бразильських лісів. Жизель прагне до нешкідливого виробництва та намагається стежити за усіма процесами, однак зізнається, що не створює моделі сама. «Я у захваті від природи, вона близька моєму серцю, і я пропоную ідеї, але я не дизайнер».
Після успіху взуттєвої колекції супермодель почала працювати над косметичною лінійкою, теж екологічною. Б'юті-засоби під назвою Seja Pure Skincare розроблені з натуральних інгредієнтів, а упаковка виготовлена з переробленого паперу. У якості консервантів в звичайній косметиці часто використовують синтетичні речовини. В Seja ми використовуємо запатентовану суміш природних антиоксидантів, безпечних для шкіри, розповіла зірка. За словами Жизель, до складу її кремів та лосьйонів входять корисні для шкіри компоненти, які допомагають їй виглядати гарно щодня. Алоє вера, арганова олія, екстракт водорослей та зеленого чаю. Це основні складові косметичних засобів від Бюнген. Косметичний напрямок теж виявився популярним, однак білизна від колишнього янгола Victoria's Secret зацікавила споживачок найбільше. Від створення вишуканих та ніжних моделей жіночої білизни Жизель отримує велике задоволення і, звичайно ж, особисто їх рекламує. Коли я створюю нову колекцію, то уявляю якісь сексуальні елементи, але з великою часткою класики. Я вибираю різні варіанти, які можу використовувати в повсякденному житті і в особливих випадках. Жіноча білизна може багато розповісти про вас і ваші наміри. Красуня, яка розуміється на білизні, об'єднала відразу три різних стилістичних напрямки. І на світ з'явилась білизна на всі випадки життя. Так, напрямок під назвою «Діва» поєднує в собі класичні моделі – вішу, романтичні мережева і рющі, а рококо – розкіш та сексуальність. Щоправда, з рекламою білизни авторки перегнули палицю. Він спричинив гучний скандал та обурив масу жінок. Слоган компанії «Ти, бразильська жінка, використовуй свою чарівність», і Жизель використовує її по повній. По сюжету модель скидає одяг і в одній білизні розповідає коханому, що розбила його автомобіль, перевищила ліміт по кредитній карті і запросила в гості свою маму. Критики назвали ролик сексистським і стереотипним та додали, що такий сюжет порушує одразу дві статті бразильської конституції. Режисерка рекламного ролика Сандра Чайо відповіла, що зібрані у відео жарти з повсякденного життя не повинні зачіпати жіночу гідність. Було б абсолютно абсурдно для нас, хто заробляє на життя за рахунок жіночих уподобань, зробити щонебудь, що принижує нашу головну споживачку. Скандал із роликом ніяк не вплинув на шалену популярність білизни від зірки, яка не звикла зупинятись, і активно працює над новою колекцією. Цілеспрямованість та завзятість – головні кредо її успіху. Недарма Жизель Бундхен впродовж 15 років очолювала рейтинги Forbes як найбільш високооплачувана модель у світі, а журнал Vogue проголосив її моделлю тисячоліття. Це був корисний ранок на телеканалі ТВ5. З вами прокидалася я, ведуча корисного ранку Даша Катуніна. Якщо щось пропустили, заходьте на наші сторіночки Facebook, YouTube, Instagram. Коментуйте, діліться та давайте робити наш ранок разом. Ми з вами побачимося вже завтра о 6:30 у цій студії. Також будемо говорити про цікаве та корисне. Прокидайтеся з нами. До побачення.